На календарі середа, 18 травня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 84-й день. Наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. Ми живемо в умовах воєнного стану. Вже 84-й день. Наші захисники героїчно б'ють ворога. Вже 84-й день нашої української незламності. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня, 78 років тому, радянський режим нахабно почав виганяти етнічне населення Криму з їхніх домівок. Тоді з півострова було відправлено перший ешелон кримських татар. Загалом було депортовано близько 200 тисяч людей. За даними Українського інституту національної пам'яті, за перші роки після переселення від голоду, виснаження і хвороб, померли, за різними оцінками, понад 46% усіх депортованих. Серед них за перший рік майже половина – діти до 16 років. Понад 20 років радянська влада повністю заперечувала злочинний характер своїх дій. У 1967 році Верховна Рада СРСР визнала необґрунтованість тотального звинувачення кримських татар, але вони так і не отримали права повернутися до Криму. Заборона діяла до 1989 року. Та, на жаль, у 2014-му історія цього багатостраждального народу знову повторилася. Та справедливість повинна відновитися, і ці люди мають щасливо жити на їхній історичній батьківщині. У Житомирі жінка під час п'яного конфлікту поранила співмешканця. Учора близько 11-ї години патрульні отримали повідомлення про нанесення тілесних ушкоджень у будинку на вулиці Східній. На підлозі помешкання вони виявили 40-річного чоловіка з ножовим пораненням черевної порожнини. Правоохоронці негайно викликали медиків та допомогли транспортувати потерпілого до карети швидкої допомоги. Зловмисницю, яка втекла після кривавого конфлікту, патрульні виявили та затримали на вулиці Хлібній. Тепер їй загрожує позбавлення волі на срок від 5 до 8 років. У жителя Новоград-Волинського району вилучили боєприпаси. Правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем проживання 60-річного жителя Стриївської громади. Поблизу господарського приміщення поліцейські у копиці сіна виявили понад півсотні патронів, корпус ручної гранати F1 та два запали до неї. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини походження боєприпасів. Відповідно до чинного законодавства, незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибухонебезпечними речовинами карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. У Коростені на Житомирщині знесли ще один пам'ятник, який підлягав декомунізації. Так, учора ввечері демонтували пам'ятник коростенцям-залізничникам. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook повідомила громадська організація «Молодь Північного краю». Меморіал встановили у 1968 році. Спочатку він мав назву «Зачинателем всеукраїнського страйку залізничників». А у 2015 році рішенням міської влади його перейменували на пам'ятник коростенцям-залізничникам. Та тепер він більше не буде нагадувати про радянські часи. Помоги мені! Помоги мені! Доброго вечора, ми з України.
обіді голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай повідомив, регіон тепер без світла, бо ж росіянами знеструмлена остання велика підстанція. Поблизу Лисичанська точаться активні бойові дії. Є влучання у лінію електропередачі напругою у 220 кВт. Руйнування дуже серйозні, а ремонт неможливий до припинення бойових дій. Російські війська з градів обстріляли колону автомобілів з людьми. Трапилося це поблизу села Давидів-Брід у Херсонській області. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора України. Мирні мешканці намагалися проїхати до Береславського району, однак зазнали обстрілів. Щонайменше троє людей загинули, ще шестеро отримали тілесні ушкодження різного характеру та ступеню тяжкості. Наразі прокурори проводять досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним убивством. У тимчасово окупованому Мелітополі партизани підірвали бронепоїзд російських окупантів. Про це повідомляє видання РІА «Мелітополь». Вибухівку встановили на рейках. Вона здетонувала під вагоном з особовим складом. У результаті вибуху пошкодилося залізничне полотно і техніка. Кількість постраждалих і загиблих уточнюється. Самі ж окупанти у паніці. Служба безпеки України щоденно виявляє зрадників і колаборантів. В результаті спецоперації СБУ у різних містах нашої держави затримано ворожих агентів. Деякі з них вже отримали реальні терміни ув'язнення. Детальніше розповів речник служби Артем Дегтяренко. Так, у Києві контррозвідка СБУ викрила двох засновників однієї зі столичних IT-компаній. Вони постачали окупантам програмне забезпечення і оргтехніку. Щомісяця прибутки колаборантів становили більше 4 мільйонів гривень. Наразі їх затримано, проводяться усі необхідні слідчо-оперативні заходи. Крім цього, на Київщині затримано ще одного колаборанта. Ним виявився мешканець Димара, який у період тимчасової окупації селища закликав підтримати агресорів. На Донеччині затримано ворожого агента, який збирав інформацію щодо дислокації підрозділів ЗСУ та Національної поліції на території Слов'янська. На Чернігівщині СБУ повідомлено про підозру блогерці, яка публічно виправдовувала агресію РФ проти України. У Луганській області за матеріалами СБУ до ув'язнення засуджено двох бойовиків так званий ЛНР, яких захопили у полон у березні цього року. Також на співпраці з окупантами викрито колишнього начальника однієї із філій національної енергокомпанії. На Рівненщині за матеріалами СБУ до 13 років позбавлення волі покарано російського агента, який збирав розвіддання щодо дислокації українських військ, техніки і руху вантажних локомотивів через станцію Рівне. Служба безпеки ідентифікувала також особи двох високопосадовців окупаційних угруповань РФ, які причетні до підриву гідротехнічних споруд на Північно-Кримському каналі. Бойовикам ЛНР навмисно діагностують різні хвороби. У такий спосіб влада намагається уникнути виплати компенсації сім'ям загиблих та поранених у ході війни проти нашої країни. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Вони наголошують, що медичні працівники усіляко спотворюють діагнози пораненим. Після лікування поранень та контузій вояки ЛНР отримують виписки, в яких зазначено остеохондроз, виразка або інші хвороби, які не передбачають компенсаційних виплат. Відповідне відношення до власних бойовиків вже викликає гостре відчуття несправедливості з боку місцевих, навіть попри нарощування пропаганди. Російські окупанти та ватажки так званої ДНР хочуть знести Азовсталь. На її місці планують зробити паркову зону. Про це повідомляє міська рада Маріуполя. Вони пояснюють це тим, що росіяни превентивно знищують важливий для України промисловий комплекс. Вони хочуть стерти будь-яке нагадування про героїчний подвиг наших військових. Азовсталь – це унікальний промисловий об'єкт. Металургійний комбінат повного циклу забезпечує 10 тисяч робочих місць, мільярди доларів у бюджет та якісну продукцію.
Як повідомляє Державна прикордонна служба, потік на в'їзд в Україну через західний кордон 8 днів поспіль після 9 травня перевищує потік на виїзд. Це рекордні показники від початку війни. За даними ДПСУ, 17 травня Україну, як і днем раніше, залишили понад 31 тисяча осіб. Тоді як кількість тих, хто прибув до країни, становила 37. Також відомство уточнило, що за минулу добу кількість оформлених транспортних засобів із гуманітарних вантажами збільшилися до 239 після падіння у два попередні дні. Ми й надалі будемо інформувати вас про події в Україні та області. А більше оперативної інформації шукайте на офіційній телеграм-сторінці СК1 «Новини Житомирщини». Зокрема, прямо зараз ви можете відсканувати QR-код, який розміщений у правому верхньому куті екрану. Побачимось у наступному випуску новин.